Всім привіт! Знімаю це відео для тих, у кого є проблеми зі спиною. Також я обіцяв це відео кільком своїм знайомим. І, зокрема, вчора для Андрія обіцявся зробити такий ролик. Андрій, до речі, привіт. Тому переходжу до справи. Десь менше року тому мене схопила дуже сильно спина. Я ходив ось так, а одного ранку дійшло до того, що я в буквальному значенні цього слова сповз з ліжка. Просто як хробачок, як гусеничка ліз на землю. Було дуже важко, дуже боліла спина. На щастя, в той же день я зустрів свого кума. Він до нас чомусь зайшов, він живе вище поверхом. І він мені порадив свій спосіб, як він бореться з проблемою спиною. У його теж є така проблема. У мене вона з'являється тоді, коли я якось роблю перерив в якихось фізичних вправах, коли міжсезоння, зокрема зима, коли менша активність. Одним словом, переходжу до справи, зараз йду до себе на площадку і покажу, що я робив, як я робив і основні принципи. Мова йде про приспособу, яка називається дошка Євминова, яку можна купити в інтернеті без проблем, але в даному випадку ця дошка Євминова зроблена своїми руками з підручних матеріалів. Ось так вона виглядає. З однієї сторони вона впирається тут внизу в плінтус, а з іншої сторони впирається на драбину, по якій ми піднімаємося на дах. Драбина прикріплена до стіни. Ось така дошка, доволі товста, хоча краще робити з тоншою, щоб вона трішки прогиналась. Це якби потрібно. З іншої сторони, точніше, от тут, бачите ви, на плінтус вона опирається, а з іншої сторони просто стоїть на сходинці. Ось тут така ручка зроблена з підручних тих матеріалів абсолютно. Ось так вона скручена саморізами, прикручена до дошки. В принципі, все дуже просто, нічого складного тут немає. Ось вона, бачите, не прикріплена, просто сперта на драбину. Такий якби простий спосіб, така звичайна приспособа. Десь приблизно 45 градусів тут кут. Все можна робити, з чого у вас є. Замість такої ручки можна щось придумати набагато простіше. Не так от робити, знаєте, на віка. Можна прикріпити звичайного шнурка або ременя. Ось сюди. Без проблем, я думаю, теж це буде працювати. А тепер покажу, що я робив на цій дошці, які вправи. Власне, що я робив? Я лягав ось так на дошку, брався руками за ручку, ноги клав на дошку і починав виконувати вправи. Ось перша вправа, наприклад, підіймав голову, дивився на носки і носки теж тягнув на себе. За вазоном зараз це не видно, але потім робив ось так, от почергово піднімав ногу, причому треба тягнути носок на себе. Одним словом, виконував прості вправи, про які я теж знав в інтернеті, просто вбив в Ютубі вправи на дошці Євминова, і от це все я там подивився і виконував. Працював. Ну, от, дійсно, це все-таки робота. Кожні 2 години я виходив десь на 3-4 хвилинки на дошку, тому що це мені треба відкрити просто двері і піднятися на площадку. І кожні 2 години я це все робив. Там зранку до вечора. Вранці я ще з ліжка сповзав просто як хробачок, як гусеничка. На вечір першого дня я вже себе почував дуже добре. Через 3 дні мене спина практично вже не турбувала. Власне, рекомендую. Я дуже задоволений. Зараз для профілактики є нагода, піднімаюсь і роблю вправи. Якщо відчуваю якийсь дискомфорт, намагаюся лягати на дошку, виконувати прості вправи. Дуже ефективні. Хочете, купуйте дошку Євминова, вона коштує зараз десь в районі 2-2500 гривень. Хочете, робіть самостійно. Я вважаю, що особливої якоїсь там різниці між ними немає. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.